Пізнайте усі переваги нічного життя з нічним клубом «Амстердам». Не знаєте, де організувати корпоратив? Вагаєтеся, де відзначити день народження? Думаєте, де відпочити після важких трудових буднів? Тоді вам до нічного клубу «Амстердам». Ми пропонуємо нашим гостям найсучаснішу дискотеку, карколомні шоу-програми та знайомимо обухівчан з відомими діджеями столиці. І лише у нас кожного четверга найзвабливіше стрип-шоу. Працюємо з четверга по суботу з 20.00 до 8.00. Приймаємо гостей за адресою місто Обухів, вулиця Каштанова, 11А. Телефонуйте 067 40 222 10. Нічний клуб «Амстердам». Занурся у таємницю столиці спокус.